Продовжуємо випуск. Український комплекс «Лелека» залітає в глибину контрольованої ворогом території та знаходить жирні, як кажуть на фронті, цілі. Наш воєнкор Руслан Сміщук бачив, як на передовій працюють розрахунки таких комплексів. Далі його ексклюзивний матеріал. Це Бахмутський напрямок, територія віддалена від лінії фронту, але яка знаходиться, тим не менш, в радіусі ураження російської реактивної артилерії. І отут знаходиться одна із таких польових баз, польових розташувань підрозділу аеророзвідки, такої глибинної аеророзвідки. У хлопців вже за сьогодні є успіхи, знайшли та знищили російський міномет, і ми подивимося, як вони працюють. Донбаський степ серед кущів та трави, замасковані антени та інше обладнання. В непримітному бусі пункт керування розвідувальним комплексом «Лелека». Цей дрон літакоподібного типу залітає вглиб контрольованої росіянами території. Якісне обладнання та камера дозволяє бачити далеко і дуже чітко. Був виявлений ворожий міномет, позиція дуже хорошо прихована ворогом, але ми літаємо високо, бачимо все, виявили, передали. Сьогодні зв'язались з нами артилеристи, кажуть, підсвітіть, ми будемо його знищувати. Ну, саме це ми і зробили. Підсвітили, хлопці гахнули, міномет ворожий знищено. Яхта колись був метрологом, працював зі стандартами та тонкими високоточними інструментами. Його побратим з позивним «Рой» – архітектор. До початку повномасштабного більше 20 років в будівництві. З початку Великої війни – піхотинець. Спочатку я був кулеметником. БПЛА з'явився як така наша солдатська ініціатива. І почали працювати на «Мавіках», вони себе добре зарекомендували, потім перейшли в нову бригаду і перевчилися на крило. Тепер він досвідчений універсальний фахівець розрахунку авіарозвідки із багатьма важливими знищеними цілями в активі. Ми літали в своєму районі, побачили місця пусків, тобто це випалена земля. Сліди вантажівок. Пройшли по слідам, побачили замасковану техніку в кущах. Одразу доповіли, надіслали там координати зі штабу, сказали, що сусіди готові відпрацювати. Ну, ми покружляли, дали стрім, відпрацювали хаймерси. Ми полетіли додому, вони залишилися там догорати. Все. Це коли пощастить, але більшість вильотів – це системне і десь навіть рутинне сканування фронтового простору та прилеглих районів. В цьому бусіку чоловіки часто живуть. Це наш робочий кабінет, в якому ми проводимо там по 16 годин роботи. Тому тут все обладнано і так, щоб нам було можливо максимально ефективно виконувати наші бойові завдання. Зараз все вимкнено, це для так потрібно. Так, є один комп'ютер для керування, інший це пульт камери, тобто цільового навантаження борту, тобто ми бачимо, і дублюючий монітор для передачі даних в центральний штаб. Всередині ніби як у субмарині, весь простір використовується максимально раціонально. Це проставки для збільшення площі поверхні крила, це для різних завдань. Тут все необхідно, штучки, ништяки, які нам потрібні для роботи, два блоки живлення. Зимою дуже холодно було, отопітель, камери, ну, всякі викрутки, гайки, все, що потрібно, якщо щось з бортом.
Помічаю на дроні незвичний малюнок. 4 ракети, виявляється, по цій лелеці 4 рази била російська ППО. Це до вчора, а тепер вже домалюють 5-ту ракету. Одна посадка, інша, вони в різних місцях стояли, по нам почала вестись. Ну, ми в камеру бачимо, в нас летить просто одна ракета, інша ракета, бачимо там піздів, які машуть руками, що вони не влучають, ми крутимося над ними, вони не можуть влучити. Ну, закінчили працювати і повернулися на базу, борт був цілий. Доблісний бойовий виліт ми вирішили на літакові намалювати 4 ракети, які, собственно, цей борт пережив. Вчора було знов, ми залетіли далеченько за лінію розмежування. Також там ворога є системи ПВО, яка була зроблений вистрій по нашому борту, але ми ухилилися. Закінчили розвідку та повернулися в цілісності. Буде 5-та ракета? Буде. Наразі рівень кваліфікації та забезпечення цього підрозділу такий, що дозволяє щоденно наносити росіянам важкі втрати та проводити маневрену оборону. Але вояки весь час наголошують – війна постійно змінюється, росіяни вчаться та адаптуються, а іноді беруть на озброєння українські винаходи та рішення. Тож ЗСУ потрібна максимальна підтримка. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Василь Дендін та Віталій Більський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.